кабінеті номер 1 Центру надання адміністративних послуг, що знаходиться за адресою мікрорайон Гірник 1, сьогодні зранку досить людно. Процедура оформлення внутрішніх та закордонних паспортів тут аналогічна тій, що проходить в міграційній службі. Адміністратори приймають документи, фотографують, беруть відбитки пальців та допомагають відвідувачам зробити електронний підпис. Следующий етап – сканируємо підпис. Вам необхідно поставити підпис ось тут, вот по центру. Якщо не подобається, є кілька попиток. В тестовому режимі система прийому документів на оформлення паспортів запрацювала у Покровському ЦНАПі минулого тижня. За цей час сюди звернулось 28 осіб. Сьогодні ж розпочалась повноцінна робота, і відвідувачів не бракує. Мені знайомі сказали, що тут відкрили кабінет і почали приймати тут. Як вам обслуговування? Хорошо, удобно. Не треба їхати далеко туди, на ту сторону, на Дінас. Тут в місті добре тепер. Удобно. Або всі їдуть на Дінас, або тут по місту в місті пройшли все. Оформляється. А ви загранпаспорт уже оформляли раніше чи вперше? Це перший раз. У центрі надання адміністративних послуг дві комплексні станції, завдяки яким на місці можна зробити фото, електронний підпис, взяти відбитки пальців. Вартість обладнання – близько 600 тисяч гривень. Це кошти Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та місцевого бюджету. 26 січня під час візиту до Покровська міністра Вадима Черниша було оголошено, що впродовж 2 тижнів послуга з оформлення паспортів у ЦНАПі буде повністю доступна. Та насправді усе затягнулось більше, ніж на місяць. Задержка вызвана была с тем, что долго налаживали захищенные каналы связку, как бы и не в нашей компетенции было. Убыстрить этот вопрос специалисты, которых сделали уполноваженными в этой сфере, прошли обучение в Краматорске, в нашем Покровском ДМСе. Также мы ездили по обмену опытом в Мариуполь. В центр надання адміністративних послуг, вони вже рік як приймають загранпаспорта. В українських спеціальних системах зробили нам зв'язь. Потім отримали логіни, паролі в Державній міграційній службі. І вже з 22 числа ми змогли війти в реєстр. Сьогодні оформити ID-картку в Покровському ЦНАПі можуть лише жителі міста. Мешканцям Родинського, селища Шевченко та Покровського району для цього доведеться їхати, як і раніше, до паспортного столу. Це стосується і випадків, якщо треба поміняти традиційний паспорт, книжечку, на ID-картку, наприклад, через зміну прізвища. В первую очередь это детки, которым исполнилось 14 лет, либо же граждане Украины, у которых уже есть паспорт гражданина Украины в форме ID-карточки. Для деточек нужно свидетельство о рождении, идентификационный код и паспорта родителей в оригинале. Для тих, хто вперше отримує паспорт громадянина України, послуга безкоштовна. А ось тим, хто його міняє, доведеться заплатити 279 гривень. Подати документи на виготовлення закордонного паспорту до Покровського ЦНАПу може кожен бажаючий. Дається паспорт громадянина України, код ідентифікаційний. И оплата 557 гривен. Ускоренный термин мы сейчас не берем, потому что идет задержка сроков. 3,5–4 месяца, как нам сказали, по всей Украине. То есть это проблема всеукраинская задержка. Хотя по закону 20 дней. Прийом документів на оформлення паспортів здійснюється з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 16 дня. Електронної черги у Покровському ЦНАПі поки немає, але її планують запустити в майбутньому.